ще у далекому 2009 році. Тоді ще Дворцова вулиця отримала статус пішоходної. Здавалось би, тротуарів та проїжджої частини мало вистачити для пішоходів. Проте з часом на вулиці почали з'являтися літні майданчики, а на дорогах все більше авто. Нині вулиця називається Театральна і, здається, з новою назвою вона ще й втратила статус пішохідної. Заклад, де працює кропивничанка Катерина Лунгул, знаходиться на Театральній вулиці. Тож дівчина щодня тут буває і так само щодня бачить автівки на пішохідній вулиці. Я проти цього, тому що я собі такого не дозволяю. Тому що, в принципі, я вважаю, що це тут повинні ходити тільки пішоходи. Тут, в принципі, на Дворцовій у нас кав'ярня, ресторани один за одним. І так до кінця, аж до парку, коли людина йде спокійно і позаду тебе починає сигналити машини і казати, що типу, дайте нам проїхати, то це, в принципі, не окей. Автомобілі стали настільки звичним явищем на цій ділянці, що деякі власники вже встановлюють на дорозі спеціальні конуси для свого транспорту. При цьому перед Театральною вулицею встановлений знак «Пішохідна зона» в обидві напрямки, який означає, що рух механічних транспортних засобів ліворуч та праворуч заборонений, хоча й не для всіх. Такі виключення стосуються саме людей, які проживають в цій зоні, які працюють в цій зоні. І це може стосуватись транспортних засобів, які обслуговують певні підприємства, які там знаходяться, або ж це може бути комунальний транспорт. Там. На це, відповідно, мають бути підтверджуючі якісь документи, тобто, що ось накладна, ми дійсно приїхали, привезли там чи овочі, чи щось подібне. За два дні зйомки сюжету на вулиці ми не побачили машин патрульної поліції. Але Катерина розказує, що все ж таки правоохоронці регулярно моніторять цю ділянку. Поліція якби тут на вуглу постійно стоїть, штрафують і говорять. І один раз, коли там я хотіла по роботі під'їхати там під кав'ярню, бо треба було вигрузитись, то поліція сказала, що ні-ні-ні, ми не дозволяємо і не дозволили, і шукайте, де ви будете паркуватися. Прямо під час зйомок сюжету зустрічаємо одного з водіїв, який заїхав під знак пішохідної зони. Запитуємо, чи знає він, що рух автівок тут обмежений. А ви знаєте, що не можна сюди їздити? Я знаю, але мені вигрузитися треба. У мене, бачите, вон загружена машина повністю. А поліція вам щось сказала колись? Якщо під вигрузку, то можна заїжджати. Акуратно, тихенько, то можна заїжджати. А просто як отак заїжджають, машини паркуються, то, звісно, не треба так. У пункті 26 правил дорожнього руху, рух у житловій та пішохідній зоні, вказано, що пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати перешкод для їхнього руху. А ось що думають про рух автівок на вулиці Театральна самі пішоходи. Коли йдеш, не дуже заважає. Заважає усього їде, тоді заважає. Якось незручно. Хотіла, щоб вулиця була ширша. Ну і ми розуміємо, що по правилам дорожнього руху вони не повинні тут стояти. Ну, більшість. Та ж сама пожарна машина або там поліцейська машина не зможе проїхати, тому що тут дуже скупчення. Ось тут варто було б запитати у поліції, яка й має слідкувати за дотриманням ситуації на вулиці. Хто ж має право їздити вулицею? Та як за цим слідкують правоохоронці? В патрульній поліції коментар щодо ситуації на цій ділянці пішохідної дороги не надали. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.